Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як створювати лохмате чудесько. Для початку нам треба буде створити перший рівень клампу. Після цього ми додамо варіацію, щоб не всі клампи працювали в повну силу. Поверх ми додамо ще варіацію, щоб не всі волоски працювали в повну силу. Тепер ми додамо ще один рівень клампу, щоб розбити перший кламп на підклампи. Також ми додамо варіацію на довжину цих підклампів. І зробимо, щоб не всі волоски працювали в повну силу на другому клампі. Після цього додамо два рівні нойза. Також підріжемо кінчики волосин, щоб вони були не такими однаковими. Також додамо волосинки, що вибиваються з основної маси. Ну що ж, почнемо. Добавимо Empty Hair. Також одразу дамо йому нормальне ім'я. Кісточкою Add ми можемо додати поодинокі волосинки, але це занадто довго. Краще це робити кісточкою Density. Також увімкнемо симетрію. Задамо мінімальну відстань між волосинками. Це також можна робити через Hotkey R. Виставимо відстань десь около 10 см. Довжина волосся в нас 50 см. Запам'ятаємо цю цифру на майбутнє. Виставимо меншу відстань для обличчя, щоб ми краще могли контролювати форму за рахунок більшої кількості волосин. Почнемо зачісувати нашу зачіску за допомогою кісточки Comb. Також увімкнемо колюзію. І будемо зачісувати волосся, намагаючись задати напрямок, куди воно росте. Увімкнемо режим Selection, щоб вибирати наші волоски. Також увімкнемо, щоб вибирались волоски по цілому сплайну, а не по точкам. Також ми можемо обирати фоллоу пензлика. Ми можемо обирати, як він впливає на сам пензлик, або можемо обирати, як впливає на саму криву. Це може бути дуже зручно, в залежності від обставин. Тепер давайте зменшимо довжину волосся. Оберемо пензлик Grow and Shrink і виставимо мінімальний розмір волосини, докуди воно буде зменшуватися.
Також ми можемо вибирати волосся в режимі редагування, а потім переходити обратно в скульпт режим. Добавимо нові волосинки, щоб мати більше контролю в майбутньому. Поставимо галочки на Length and Shape, щоб волосинки, які ми додаємо, повторювали форму тих, що вже є. Думаю, поки що досить. Ми зможемо швидше причесати цю зачіску через ноди. Для початку додамо Interpolation модифікатор, щоб волосся правильно відображалось, треба у налаштуваннях рендеру включити стріп. А ще додамо модифікатор, який міняє товщину волоска. Поміняємо shape параметр, щоб волоски були товщі під кінець. А також поставимо фактор min 0,1, щоб волоски були не повністю тонкими на кінці. Щоб краще бачити результат, включимо AO в налаштуваннях. Також застосуємо матеріал волосся і дамо йому трохи металічний вигляд. Створимо новий модифікатор нод. Він буде відталкувати волосся від нашої голови. Добавимо Shrink Wrap ноду. Оберемо голову. Включимо Above на одиницю. Тепер наше волосся повністю лежить на голові. Дамо йому трохи відстані, щоб воно було далі. Як бачите, воно від кореня повністю віддалено на одній відстані. Змінимо це. Добавимо ноду Spline параметр, а також ноду RGB Curves. Добавимо ще ноду Map Range і підключимо до неї. Тепер наше волосся занадто далеко віддаляється від голови, давайте зменшимо відстань. Тепер, чим далі росте волосся, тим далі воно віддаляється від голови. І ми можемо задати йому профіль. Зараз наше волосся однаково віддаляється від голови і на короткому волосі, і на довгому. Треба це теж змінити. Добавимо Mass ноду. Включимо її у режим Multiply. Добавимо ще одну Map Range ноду. І підключимо Length до неї. На початку я казав запам'ятати, що наше волосся 50 см, саме довге. Тут ми і введемо це значення. Значення записується в метрах. Також у значенні from min ми можемо змінити, звідки починається цей ефект, і обрізати, щоб він починався раніше або пізніше. Зараз волосся росте по всій голові. Давайте приберемо його з рота і очей. Для цього ми створимо vertex групу і назвемо її density. Скопіюємо цю назву. Перейдемо до нашого волосся і у вкладці Density Mask введемо назву Density.
Наше волосся пропало, тому що усюди маска була ноль. Назначимо усюди єдиницю. А на очах назначимо значення ноль. При бажанні ми також можемо намалювати цю маску пензликом. Ми можемо вмикати або вимикати кейдж відображення. Ми можемо примінити модифікатор Collide до нашого основного волосся. Тепер в режимі редагування воно на правильному місці. Щоб швидше вмикати або вимикати розмноження волосся, додамо його в Quick Favorites. Тепер ми можемо швидко вмикати або вимикати його, не заходячи до модифікатора у 3D Viewport. Змінимо курс волос на Sharp, щоб пензлик діяв тільки на кінчики волосся. Зараз волосинки на очах пересікаються. Треба додати більше волосся на базові волосинки. Добавимо ще волосся біля роту. Змінимо ще трошки форму. Здуплікуємо і примінимо ще раз модифікатор Collide. Зачісимо волосся там, де воно не повинно прилягати до голови. Тепер давайте створимо ноди для клампів і нойзу. Добавимо кламп ноду. Як бачите, у нас одразу з'явилися клампи. Зараз вони йдуть по нашим базовим кривим. Ми можемо вимкнути галочку Existing Course і задати відстань утворення клампів, а також процент, який залишиться, щоб додати більше варіативності. Ми додамо окрему ноду для генерації клампів. Таким чином ми зможемо зробити в майбутньому маски. Підключимо Guide Index і маємо той самий результат. Але тепер у нас є вихідні дані, щоб зробити маски.
Добавимо random value ноду. Якщо додати її зараз, то у волосі будуть рандомно включатися точки на клампи, щоб працювали або ні. А якщо підключити GuideIndex, то у нас рандомно будуть включатися або виключатися деякі клампи. Які сильніше, які слабкіше. За допомогою RampNode ми можемо зробити більший контраст між цим. Значення 1 означає, що кламп працює наповну. А значення, наприклад, 0,3 значить, що працює тільки на 30%. Тож наші клампи працюють від 30 до 100%. За допомогою позицій маркерів ми можемо міняти, як багато волосся працює на 100% і як багато волосся працює на 30%. Зараз наші клампи працюють однаково по всьому обличчю, але я хочу, щоб на короткому волосі воно працювало слабкіше. Для цього повторимо те, що ми робили для Collide модифікатора. Добавимо CurveInfo ноду і підключимо Length в MapRange ноду. Включимо, що максимальна довжина у нас 50 см. Там клампи будуть працювати на 100%, а на короткому волосі воно буде працювати набагато слабкіше. За допомогою параметра FromIn ми можемо змінити, звідки починається кламп-ефект, з якої довжини волосся. Зробимо наш чубчик трохи явніше. Згенеруємо клампи для ще одного кламп-модифікатора. Зробимо їх в 3 рази меншими. Добавимо також різноманіття в кламп Offset на першому модифікаторі кламп. Зменшимо силу ефекта. Змінимо shape параметр клампа, щоб волосся почало збиратися в кламп раніше. Повторимо це для другого кламп. Не забуваємо міняти сіт для кожної нової рандом ноди. Добавимо trim ноду, щоб обрізати наше волосся. Виставимо довжину на 70%. Добавимо маску по клампам, щоб деякі клампи були коротші, а деякі довші.
Добавимо ще одну трим-ноду. Але тепер волосся буде обрізатися рандомно для кожної волосини окремо. Зараз волосся занадто сильно обрізається на нашому короткому волосі. Добавимо маску по довжині, яку ми вже робили. Тепер коротке волосся буде обрізатися не так сильно, як довге. Також змінимо параметр тумін, щоб воно все-таки обрізалося. Вимкнемо всі ноди через хоткий M і додамо noise перед всім цим. Тепер у нас виходить якась чупакабра. Здуплікуємо нашу маску по довжині волосся і додамо її в noise ноду. Тепер ми маємо більш хвилясте волосся на довгому волосі, а на короткому не сильно. Добавимо фріз модифікатор. Та змінимо його параметри. Увімкнемо решту нот. Можете зараз побачити, як noise змінює зачіску нашу. Добавимо волоски, які вибиваються. Добавимо маску, щоб, наприклад, у нас тільки 5% волосинок вибивалось. Використаємо CurveInfo ноду і CurveID вихід. Підключимо його до Random Value і включимо режим Boolean. Тепер ми можемо задавати процент хаотичних волосин. Давайте знов додамо маску по довжині волосини. І у нас вийшла цікава звірюга. Дякую всім за увагу. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України і робити пожертви на різноманітні фонди. Слава Україні!